переїхали за знаннями за кордон. Майже 10 тисяч школярів Кіровоградщини покинули навчання в Україні після повномасштабного вторгнення росіян. Це 10% від загальної кількості учнів у школах області. Такі підрахунки провели в Департаменті освіти та науки Кіровоградської військової адміністрації. Назад після 24 лютого повернулось трохи більше 2000 дітей, ще 15 тисяч школярів перебрались на Кіровоградщину з українських територій, де ведуться бойові дії. Мігрувати в інші держави через війну довелося в тому числі педагогам, повідомили в ОВА. 37 педагогічних працівників залишається за кордоном. З них хочу сказати, що 11 активно працюють онлайн із учнями, тобто виконують свої посадові обов'язки. Ще 26 на сьогодні перебувають у відпустках без збереження заробітної плати.